Гори-гори ясно. Центральна Україна може запалати. На її території метеорологи оголосили стан підвищеної пожежної небезпеки п'ятої найвищої категорії. Щоправда, Вінниччини то не стосується. Тут позначка досягає 4. Надзвичайники кажуть, це лише тому, що у регіоні переважають листяні, а не хвойні ліси. Та незважаючи на це, щороку вони фіксують до 10 випадків загорянь в екосистемах. Оксана Святенко знає більше. Нарешті вінничани дочекались тепла. Стовпчики термометрів стрибають вище 25-градусної позначки. Та радість недовга. Вже завтра синоптики очікують на опади. На початку періоду, десь 9-11, буде погода з дощами. Температурний режим дещо знизиться. 20-25 градусів, вночі 13-18. Що буде далі, сказати, звісно, важче. Можу все-таки ризикнути сказати, що десь числа до 20-го ми там будемо мати вже таку більш-менш стабільну погоду. І я думаю, що буде тепло і вночі, і вдень. А от рятівникам такі прогнози оптимізму не додають. У спеку нагадують про себе лісові пожежі. Вже сьогодні в центральній частині України фіксують найвищу позначку небезпеки – 5 балів. Щоправда, на Вінниччині вона не часто підіймається вище 4. Однак щороку по області в період спеки фіксують до 10 лісових пожеж. Досить висока температура протягом навіть 3-4 днів створює передумови для виникнення загорань в екосистемах. Тому люди мають пам'ятати, що в цей період вони мають з повною відповідальністю ставитися до виконання правил пожежної безпеки. Аби не провокувати вогняну стихію, рятівники радять відмовитись від відпочинку у лісах, а тим паче розводити багаття в період підвищеної пожежонебезпеки. А ще забороняють палити у пікнікових зонах. У спеку призвести до займання може навіть недопалок. Окремі вимоги мають і до аграріїв. Господарники також мають пам'ятати, що категорично забороняється спалювати пожнивні залишки, суху траву, гілляча, тому що це може призвести до перекидання вогню на лісові насадження, а також завдати шкоди новому врожаю. Тож влітку надзвичайникам доводиться працювати у стані підвищеної готовності. На варті до 1000 рятівників, 60 одиниць техніки та стільки ж резервної. Синоптики ж заспокоюють. Балканський циклон, що очікується на Вінниччині вже завтра, загрозу лісових пожеж зменшить. Оксана Сетенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».